На місці ракетного удару РФ по Дніпру 28 липня продовжують працювати комунальні служби. Розбирають завали, вивозять сміття, очищають дороги та тротуари. Близько 9 вечора росіяни вдарили іскандерами по багатоповерховому житловому будинку та будівлі СБУ, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Давид працює у закладі, що розташований неподалік від епіцентру вибуху. Ходив з роботи, сів в машину і було два удари таких сильніших. Сильний взрыв, мы с водителем отъехали, и второй взрыв. Просыпало чуть-чуть, видно от ударной волны и все. Так все в целом. Слава Богу, цело. Все живы-здорові. Ігор живе за кілька будинків від місця влучання російських ракет. Розповідає, вибух був до оголошення повітряної тривоги, тому спустився разом із сусідами у підземний паркінг уже після ударів. Звук був різкий, два взриви було. Секунд, не знаю, може секунд 8 перерив. Інна живе на сусідній вулиці. Розповідає, чула потужні вибухи. Я аж з-під кресла піднялася, з перепугу. Чуть-чуть мандраж пішов по тілу, сюди валеріанки випила, і все. Спокоїлась немножко. Жутковато було. Не дай Бог такому кому. Оно страшно, бідні люди. Страдаємо ми ні за що. Не люди, от і все. Вони повинні отримати те, що вони послали нам на нашу голову. Через ракетну атаку РФ на території адмінбудівлі виникла пожежа на площі 100 квадратних метрів. Її, розповідає представник ДСНС в області Сергій Корінний, загасили за годину. Загалом аварійно-пошукові роботи тривали до 3-ї ночі. Внаслідок російського обстрілу зруйнована частина адмінбудівлі з 1-го по 7-й поверх, каже Сергій Корінний. У житловому будинку, в дах якого влучила російська ракета, зруйновано 15 квартир з 9-го по 13-й поверх. Близько 60% тих квартир, які є, вони пошкоджені в більшій чи меншій мірі. Це вибиті вікна, такого ступеня пошкодження. Населення, на щастя, саме в цьому житловому комплексі не знаходилось. Там було буквально декілька квартир населення, які саме не постраждали, ці квартири. Для вивозу будівельного сміття, яке утворилось на місці удару, потрібно було зрізати конструкції, які нависали і становили загрозу. Тому ми задіяли підготовлених верхолазів, які на крані і на люльці піднялись на рівень 7-го поверху та зрізали ці конструкції. У житловому будинку, за словами Сергія Корінного, поранених не було. Через російський обстріл травмовано 9 людей. Всі вони – перехожі. Серед них двоє підлітків – 14 та 17 років. У них, як повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, контузії. Такий же діагноз у двох 20-річних жінок. Ще 5 людей з рваними ранами. Зараз вони лікуються амбулаторно. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.